Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Анна Горбанчук. Сьогодні маємо величезну шану та нагоду поспілкуватися з нашими гостями про те, як Дніпро співпрацює з американськими волонтерами. Ситуація з гарячих точок, власне, як вони займаються евакуацією та, власне, доставкою гуманітарки. Величезна кількість людей зі всього світу допомагає Україні, і сьогодні маємо нагоду спілкуватися з такими людьми. Тож сьогодні в наших гостях Ігор Логвінов, викладач та волонтер, власне, він сьогодні буде нам перекладати, нашого головного гостя, Бред Гендріксон, волонтер із США та музикант. Також сьогодні нас в наших гостях Олег Семенко, координатор Центру допомоги матерям і дітям координаційного штабу волонтерів Дніпра. Про співпрацю, власне, сьогодні будемо говорити. Тож, Ігоре, почнемо з вас, якщо можна, таку коротку справочку про вас та про вашого друга. Як, ну, казати, що ви тут робите, дуже грубо, однак, чому саме цим займаєтесь, ризикуєте своїм життям? Доброго дня, доброго дня. Справа в тому, що ми займаємося з Бредом разом евакуацією маломобільних людей. Займаємося цим лише через те, що це та ланка, якою, в принципі, ніхто не хоче особливо перейматися. Тобто є можливості, в нас є автобуси, в нас є можливості для розселення, ми стараємося максимально їх розселити. Звичайно, це можливо лише завдяки таким людям, як Олег Борисович, Ярослав з координаційного штабу, координаційного центру. Рухаємося в цьому напрямку лише для того, щоб підвищити рівень захисту маломобільних людей. Добре, ну, власне, Бред, я задаю питання, будете перекладати. Розкажіть, будь ласка, свою історію, звідки ви, чому до нас приїхали? Tell me your story, please. Why are you here? There are a lot of different factors that went into my deciding to come here. Є декілька факторів, їх багато, достатньо, чому він приїхав сюди. The day after the war began, there was a very powerful poem that I found and posted to Facebook from the poet Ilya Kaminsky. He was born in Odessa in, I think, 1977. Sorry, what are you talking about? About whom? Ілля Кам'янський. Mm-hmm. He's a poet. Yeah. Він побачив у Фейсбуці, я побачив у Фейсбуці пости Іллі Кам'янського, і це спричинило, в принципі, основне враження. Я побачив ці пости, чому я приїхав в Україну. And the poem talks, the name of the poem is "We lived happily during the war". Назва вірша, який я прочитав, називався "Where do we live? Hopefully". Happily. We happily. Were happy. Ми були дуже щасливі до війни. And before war, right? No, during the war. Протягом війни. So it's a poem about people, him, in America and other countries, feeling guilt for being happy while there's a war somewhere else. Це вірш про людей, які радіють під час військових дій, які тривають десь там. So there was some poetry that was very powerful. There was also a senator, a US senator in the government named Ben Sasse, and he gave some speeches that were very powerful, very clear about America's need to stand with Ukraine. Отже, на мене дуже сильно вплинула ця поезія, ці вірші, і також промова американського сенатора про те, що ми маємо бути разом з Україною. Ми маємо бути всі разом. And then, I mean, most importantly over everything is my belief that Jesus calls all of us to love actively, to participate in taking care of people in hurt, in harm, in need. Один з ключових факторів – це любов, да, яку заповідав нам Всевишній. Ми маємо любити і допомагати одне одному, що би там не було. А чи бували ви в Україні до війни, ще колись?
Have you been here in Ukraine before the war? No. Тобто ви їхали в країну, де не були жодного разу, і от їхали фактично, ну, розуміючи, що там небезпека життя. So you came here just with a clear understanding that it's dangerous for your life. Yes. Yes. Да, абсолютно. Розкажіть, будь ласка, те, що ви тут побачили, що вас тут вразило? Розкажіть про людей, про те, що ви побачили за цей час, коли так займалися евакуацією, волонтерством. Please, what have you seen here? By what have you been impressed the most? Impressed. There's a lot that I've seen, right? Я побачив багато всього. And what you see in Chernivtsi or Lviv or Kyiv is very different than Лисичанськ. Те, що ви бачите у Чернівцях, у Львові, в Києві, абсолютно відрізняється від того, що я бачу в Чернівцях. У Лисичанську. But I'm very grateful for people who have helped me, who have helped instruct or teach or help arrange for repairs on a vehicle. Я дуже вдячний тим людям, які мені допомагають будь-чому. Це може бути полагодження автомобіля, будь-що. I've generous hosts who have let me stay in their home. Людям, які приймають мене вдома. Delicious food everywhere, maybe too much. За надзвичайну кількість їжі, надзвичайно смачної всюди. Борщем пригощали? Борщ? Oh, yeah. Have you tasted? Yeah. Да, звичайно. Тож як ви пишете людей, з якими тут познайомилися? How could you describe the people you've met here? I would say that the people here are as different from each other as any other country. As America, I lived in New York City for a time. Very different people. You come here, very different people. One guy, you know, they're, how do I say this? They're both very different from each other. Not just one type of personality, but also I recognize the kind of person, like a professor or a driver or whomever else, the same people are in America, the driver, the professor. Так само будь-де в світі, так само як і в Америці, в Нью-Йорку, люди абсолютно різні. Не можна прирівняти когось до когось одного, да? Викладачі, водії, вони всі різні. Скажіть, будь ласка, наскільки, от можливо, так ви спілкуєтеся з американцями, наскільки вони от добре ставляться до українців? Ми знаємо, що так в Америці є величезні діаспори українців. Наскільки Америка, ну, те, що ви спілкувалися з людьми, готова підтримувати українців надалі? So how do you think? Can America and would America support Ukrainian people? So what's your personal opinion? I hope so. The more I see, the more I'm here, the more I see that it is absolutely necessary. Чим більше я бачу те, з чим я стикаюся тут, я однозначно бачу необхідність в цьому. It seems like the whole world, America and also Ukraine, they feel maybe it's too overwhelming. It's gone on too long. They feel bored, mm-hmm. or indifferent or kind of fatigued, mm-hmm. right? From the coverage and think, well, maybe I should focus on something else. But this is still incredibly important. Багатьом країнам в світі вже набридла ця війна, і вони фокусуються на чомусь іншому. Але ми чудово всі розуміємо, що це надзвичайно важливо. Ця допомога надзвичайно важлива. Скажіть, будь ласка, чому саме евакуація маломобільних людей? So, why do you focus in evacuation of handicapped people, of vulnerable people? There is a lot of different good work to be done here. Є дуже багато роботи, хорошої роботи, яку потрібно робити, яка вже була зроблена.
It just happens that there was an opportunity, an invitation to participate in this one kind of work. But all the other work is also important. Будь-який вид роботи потрібен. Надзвичайно важливий тут. Але це просто один з видів. I would also say there are many things that I am not good at. В багатьох речах я не дуже сильний. But I can assume maybe more risk for myself than other people, than my mother, right? And I feel a duty, I feel obligation to go. I wouldn't feel okay staying back in Lviv. Відчуваючи себе в небезпеці у Львові, я почував би себе погано в порівнянні з тим, якщо я поїду в якісь гарячі точки і буду допомагати там. А як вас, брати, як вас відпустили рідні? Фактично на війну, так. What do your family, what do your relatives think about your visit in Ukraine? I received a message this morning from my mother. Сьогодні вранці я отримав повідомлення від матері. And she said both the news is hard to watch. It's дуже складно дивитися новини, вона каже. But she understands my feeling that I need to be here and that the work is important and helps good people and she supports that. Але вона розуміє мою місію, моє ставлення і чому я повинен допомагати людям. Моє ставлення до того, що відбувається в Україні. And I think that's to say other friends and family have said the same. Ситуація приблизно однакова по відношенню до друзів, інших родичів. Дякую, Бретт. Пане Ігор, розкажіть, будь ласка, детальніше про те, як саме відбувається ця евакуація. Наскільки це небезпечно, в які так саме міста, селища їздите, як багато вас в команді? Однозначно підкреслю, що евакуація неможлива, якщо в ній працює тільки одна якась волонтерська організація. Ми сильні лише тому, що ми співпрацюємо з багатьма волонтерськими організаціями. Одна з них – це Дніпровська організація, волонтерська організація. Зараз Олег Борисович детальніше розповість. Складно, ризиковано, але необхідно. Як це все відбувається? Спочатку наш кол-центр приймає замовлення від родичів, від самих маломобільних людей. Після того ми обробляємо ці замовлення, дізнаємося більше про людей, щоб не було підстави, тому що досить часто відбуваються дуже жахливі такі речі, коли нас відправляють за адресами, яких насправді не існує. Або ми дізнаємося вже з запізненням, що люди звідти виїхали. А це може бути якась віддалена частина міста, закинута, де запросто можна підірватися, втратити автобуси, втратити людей і так далі. Ризики завжди високі. Стосовно міст, які ми відвідуємо, ми почали з Сєвєродонецька, вивозили, поки була можливість, вивозили людей, евакуювали маломобільних людей звідти. Після того переключилися на Лисичанськ, після того на Бахмут, Слав'янськ. Тобто намагаємося бути там, де ми потрібні. На жаль, ми обмежені в плані розселення людей. Нам потрібна підтримка держави для цього. Ми дуже чекаємо допомоги і сподіваємося на те, що все ж таки держава зверне увагу на такі речі. А ми зі свого боку будемо продовжувати максимально об'єднуватися з людьми, які хочуть робити це абсолютно безкоштовно. Чи попадали під обстріли? Під прямі обстріли не попадали, але колеса на мінах зривали. Доводилося залишати автобуси, кидати, бігти, рятуватися, потім повертатися за ними. Але під прямі обстріли не попадали. Пане Ігоре, як ваші рідні відреагували на вашу волонтерську діяльність? Адже, жили б собі спокійно в Чернівцях, де, реально все спокійно. Там зараз багато людей проживають, саме переселенців. Переживають. Переживають, і це нормально.
Суть в тому, що ми не повинні залишатися байдужими. Так склалося, що ми народилися на Заході, і там зараз, принаймні, на Заході України. І там зараз спокійно. Але що може статися, ми не знаємо. Тому ми допомагаємо тим, хто на Сході. У них ситуація зараз гірша. Ми стараємося, намагаємося допомогти тим, чим можемо. Це в наших можливостях. Дякую вам. Пане Олег, будь ласка, розкажіть про співпрацю з американськими колегами. Чи колись взагалі думали, що доведеться отак от співпрацювати з, власне, американцями та людьми, які живуть в іншому куточку країни? Ну, я несколько слов скажу о центрі, о самому непосредственно, волонтерський центр помощи матері і ребенку, матері і дитини. Он начал работать с первых дней апреля, квітня. Дело в том, что война – это такая страшная вещь, которая накрывает все население, и тяжелее всего в этой ситуации – это пожилым людям, больным людям, маленьким детям, домашним животным. Волонтерский центр объединяет самых разных людей. Это и сотрудники городских служб, как все сотрудники нашего департамента днем выполняют свои функциональные обязанности, а ночью, в общем-то, работают в центре. Это преподаватели, студенты. И я абсолютно согласен с Брэдом, что каждый должен делать то, что может, а в нашей помощи нуждается огромное количество людей. Я могу сказать, что у нас были пиковые точки, когда мы единовременно принимали более 600 человек за ночь. Там минимально это 120, 130, 600. Сейчас, слава тебе, Господи, ситуация выровнялась немного. Но мы понимаем, насколько это важно. И каждый день, сталкиваясь с проблемами этих людей, с такими вещами, которые вот в повседневной жизни очень многие наши, ну, сограждане даже не обращают внимания. Вот Брэд и Игорь занимаются колоссально тяжелым трудом, потому что люди, которые парализованы, которые ограничены в функционале, они не могут сами ходить. Это на самом деле очень важно и очень тяжело. И слава Богу, что есть такие люди, которые не просто там, Игорь наш земляк, а Брэд приехал вообще из Америки. Вот. И это очень важно, и мы ценим эту поддержку и помощь. А что касается, ну, думал ли я об этом? Ну, к сожалению, думал, потому что я уже прожил жизнь. И это уже, как бы, вижу не первую войну, был и 14-й, 15-й год. И эти проблемы, они всегда были, и, к сожалению, они есть. Будем надеяться, что скоро их не станет. Про проблеми та потреби, чого наразі бракує, аби ще більше так здійснювати діяльність волонтерську допомогу? Благодаря ребятам у нас сейчас... не отличная, но ситуация с медикаментами заметно улучшилась. Ребята нам поставляют медикаменты, другие иностранные фонды нам помогают там, с предоставлением белья, раскладушек, потому что, в общем-то, положить 600 человек, чтобы они выспались, и с кормежкой с той же, на самом деле кормится, в общем-то, все на волонтерских основаниях и кормят, в общем-то, достаточно хорошо. Даже Брэд сказал, что даже у нас очень вкусно и все хорошо. Я говорю, это такие мелкие бытовые вещи, которые в повседневной жизни, они уходят на дальний план. Там огромное количество людей, волонтеров и очень много частников, которые предоставляют средства первой необходимости, я имею в виду одежду, потому что у нас зимой были люди, которые... В общем-то, выскакивали из домов в минус там 11, а попадали к нам в минус 20 в ночных рубашках, в тапочках. Ну, то есть, представляете, да, что такое минус 20. Это все было на эмоциях, где там 200-300 километров пролетали, а тут они останавливались. И даже просто их переодеть, одеть – это большая проблема. Маленькие дети – это вообще отдельная история. У нас... Максимально, насколько мы смогли, созданы для них условия, начиная от кроваток, колясок, заканчивая детским питанием, памперсами. И это все помогают волонтеры. И огромное им за это спасибо. Щодо розселення, чи є ще місце, куди селити, враховуючи те, що краще все ж переселенцям, матерям та дітям їхати далі
на захід? Бо Дніпро це ж все ж транзит. Тут можна лишитися на кілька днів. Ну, у нас є доска об'явлений, де, в общем-то, всі желаючі можуть знайти телефони і людей, які предоставляють, в общем-то, жильё. Очень большое количество едет. Ну и едет еще именно потому, что, как Игорь сказал, там спокойней. И дело в том, что мы вот видели, ну, практически каждую ночь видим людей, которые приезжают. Ну сейчас это Северодонецк, Изюм. Еще месяц назад это был Мариуполь, Лиман. То есть эти люди, которые в Харьков. Эти люди, которые находились несколько месяцев или несколько недель под бомбежек, они очень тяжело реагируют даже на какие-то громкие звуки у нас в центре. Это психологический надлом. Был грим на днях, там блискавка, да. Это же просто. И этот посттравматический синдром – это очень серьезная вещь. И поэтому, конечно же, большинство едет, тем более, как я уже сказал, у нас в основном это матери с детьми и старики. Понятно, що більшість їде далі на запад, там, де більш спокійно. Я вам дуже дякую за те, що сьогодні до нас завітали. Наш ефірний час, на жаль, скінчився, хоча про це треба говорити, і про це, ну, треба говорити набагато більше. Я нагадую, що в наших гостях сьогодні був Олег Семенко, координатор Центру допомоги матерям і дітям координаційного штабу волонтерів Дніпра. Також сьогодні в наших гостях був волонтер із США та музикант Бред Гендріксон. Та також сьогодні в наших гостях був його колега, волонтер та, власне, людина з Чернівців і сьогодні виконував роль перекладача, також Ігор Логвінов. Дякую вам. Говорили про те, як Дніпро співпрацює з американськими волонтерами, які наразі допомагають нам рятувати людей, а саме евакуювати з гарячих точок маломобільні групи населення, допомагати гуманітаркою як тільки можна. І ми дуже вдячні вам за те, що ви рятуєте життя українців. Дякуємо. Телеканал «Відкритий», Анна Громанчук, дякую, що були з нами.